Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо, напевно, про найпопулярніше слово в польській мові, котре ви використовуєте мало не в кожному реченні. Йде мова про слово «дуже», себто «барцо». Не плутаємо «дуже» і «барцо» польською, так? Пам'ятаємо, що «дуже» – це багато, а «барцо» – це «дуже». Тож якраз про «барцо» і говоримо. Ми його ліпимо майже в кожне речення. «Барцо добрий», «барцо злий», «барцо смачний», «барцо нудний», «барцо щільний» і так далі. Тобто «барцо» звучить у нас постійно. А ми сьогодні поговоримо про синоніми. Синоніми – це класна штука, яка урізноманітнює наше мовлення. Тож роботи в нас багато, бо ми маємо аж 73 синоніми до цього слова, до слова «барцо» плюс прикметник. Давайте про це поговоримо, беремо ручки, беремо зошити, ставимо собі на паузу і записуємо. Поїхали! «Барцо злий», «дуже злий», «вщекли». «Барцо п'єнкний», «дуже гарний», «вспаняли». «Барцо дуже», «дуже великий», «масивний». «Барцо нудний», «дуже нудний», «темпи», «отемпіаюнци». «Барцо głośny», «дуже голосний», «оглушаюнци». «Барцо чисти», «дуже чистий», «нескажітельни». «Барцо круткий», «дуже короткий», «звєнзли». «Барцо трудний», «дуже важкий», «учонжливи» або «жмудни». «Барцо сухи», «дуже сухий», «ялове». «Барцо шибкі», «дуже швидкий», «нагли» або «гвалтовни». «Барцо зли», «дуже поганий», «окропни». «Барцо спритний», «дуже мудрий», можемо сказати «інтелігентний». «Барцо смутний», «дуже сумний», «болесний». «Барцо зденервований», «дуже нервовий», «зрозпачений». «Барцо зимний», «дуже холодний», «мрожний». «Барцо щільний», «дуже сильний», «певний моці». «Барцо дуже», «дуже великий», «колосальний». «Барцо спокійний», «дуже спокійний», «погодний». «Барцо бридкий», «дуже гидкий», «охитне». «Барцо мали», «дуже маленький», «дробне». «Барцо śmieszny», «дуже смішний», «комічне», «забавне». «Барцо ciche», «дуже тихий», «przyciszone». «Барцо bogaty», «дуже багатий», «засобне». «Барцо drogi», «дуже дорогий», «коштовне». «Барцо prosty», «дуже простий», «безвисілкове». «Барцо мокрий», «дуже мокрий», «премочений». «Барцо повільний», «дуже повільний», «немравий». «Барцо добрий», «досконале». «Барцо глупє», «дуже дурне», «ідіотичне». «Барцо щасливе», «дуже щаслива», «в екстазі». «Барцо екситуючий», «дуже захоплюючий», «пориваючий». «Барцо теплий», «дуже теплий», «горонце». «Барцо слабий», «дуже слабкий», «крухи», «вонтви». «Барцо малий», «дуже маленький», «малутки». «Барцо ясний», «дуже світлий», «світлісти». «Барцо ясний» в значенні «дуже зрозумілий», «очевісте». «Барцо помішаний», «дуже переплутаний», «сконфудований». «Барцо креативний», «дуже креативний», «інноваційний». «Барцо затлучений», «дуже залюднений», «гварний». «Барцо дорогий», «дуже дорогий» в значенні «про людину», наприклад, «коханий». «Барцо подискутований», так? «Дуже схвильований», «розрадований». «Барцо довгий», найчастіше не про відстань, а про щось інше, наприклад, можемо сказати «розлегли» або «екстенсивне». «Барцо лужний», «дуже вільний», найчастіше про одяг, скажемо «обвісли».
Bardzo akuratny, duży, akuratny, dokładny. Bardzo przestraszony, duży, perelakany, strachliwy. Bardzo słodki, duży, słodki, najczęściej się pro kogoś, a nie pro szczos, uroczy. Bardzo nudny, jeszcze raz, duży, nudny, możemy też skazaty nużący. Bardzo zły, pro ludynu, nie pro predmet, możemy skazaty podły. Bardzo szybki, duży, szwytki, bystry. Bardzo zaciekły, duży, luty, możemy skazaty srogi, okrutny, nieznośny. Bardzo żywy, duży, żywy, często pro jakiś prostór, czy na przykład pro plaż, to skażemy ożywiony. Bardzo podły, duży, pidly, okrutny. Bardzo nieśmiały, taki płochliwy, bojaźliwy, duży, niesmielewy. Bardzo balaganiarski, duży, niedbały, możemy skazaty niechlujny, czy po prostu niedbały. Bardzo miły, duży mily, uprzejmy, dobry. Bardzo stara, duże stara, na przykład bardzo stary obraz, starożytny. Bardzo otwarty, duży odkryty, przezroczysty. Bardzo ładny, duży harny, piękny. Bardzo deszczowy, duży deszczowy, lejący. Bardzo błyszczący, duży błyskuczy, lśniący. Bardzo prosty, duży prosty, podstawowy. Bardzo chudy, duży chudy, szkieletowy. Bardzo gładki, duży gładki, wygładzony, wymuskany. Bardzo miękki, duży miacheńki, puchaty. Bardzo specjalny, duży osobliwy, wyjątkowy. Bardzo utalentowany, duży talentowity, obdarzony. Bardzo smaczny, duży smaczny, pyszny. Bardzo spragniony, duży spraglej, wysuszony albo spierzchnięty. Bardzo ciasny, duży cisny, ograniczający. Bardzo mały, duży maleńki, miniaturowy. Bardzo zmęczony, duży wtomlony, wyczerpany. Bardzo szeroki, duży szeroki, rozległy. Bardzo zmartwiony, duży schwylowany, strapniony, przygnębiony. Дуже сподіваюся, ми сьогодні трішки розширили ваш словниковий запас. Було багато нових слів. Пам'ятаємо, що синоніми – це досить складна і тоненька штука. Тобто ми повинні розуміти контекст, в якому ми використовуємо той синонім. Наприклад, у нас прозвучало кілька синонімів для фрази, так? Бардзо мали, так? Дуже маленький, бардзо мали. В залежності, про що ми хочемо сказати, ми можемо сказати, наприклад, мініатуровий. Це може бути і людина, і якийсь предмет, і так далі. Можемо сказати дробний, теж про людину чи предмет. Тобто це все будуть синоніми. Є синоніми і в українській, і в польській мові близькі, тобто це синоніми, які майже означають те саме, а є синоніми трішечки дальші, тобто ті, які означають майже те саме, але можуть змінюватися від контексту. І з цим треба бути обережним. Бо я знаю, що зараз прозвучать від вас фрази, що це не зовсім синонім або щось на кшталт цього. Все впирається нам в контекст нашого речення, тому я часто повторювала, що щось підходить для людини, щось підходить для предмету. Уважненько слухаємо. Дякую вам ще раз за перегляд. Сподіваюся на ваші лайки і коментарі. Якщо було корисно, буду рада почути вашу відповідь. До зустрічі в наступних відео.